До різдвяних свят в Київській опері. От відбудеться грандіозний концерт під назвою «Нові мелодії різдвяної ночі». І телеканал «Київ» їх транслюватиме в прямому ефірі 8 січня. А наша знімальна група вже побувала там на репетиції. От сходити і побачити все на власні очі. Побачити цей концерт можна буде так само і 9 числа. Глядач там почує українські колядки в зовсім новому форматі. Понад 140 осіб готують нову програму в супроводі оркестру, балету і солістів опери. Нове виконання, обіцяють, зачарує абсолютно кожного глядача. У нас в Україні різдвяна пісня або колядка – це побутова пісенька, яку виконують за столом, або коли вже потрібно провіншувати і привітати сусідів, і то це було давно, зараз вже і цього немає. Люди виходять і вони співають на дворі з переодяганнями, тобто це трошечки інша історія, це трошечки інший підхід. І ідея була в тому, щоб продемонструвати, що так само українська побутова культура, вона європейського рівня. Так, головні солісти, виконавці, це солісти Київської опери. Так само можна буде почути колядки і від зірок української сцени, а саме Ніни Матвієнко і Тараса Штонди. Придбати ж квитки на концерти можна від 300 гривень на сайті Київської опери. Я виконую колядку «Покотилась зірка з неба». Це чарівний твір. Він розповідає про народження Христа і про те, як люди радіють тому. Чарівна музика, чарівний супровід нашого оркестру. Для того, щоб залучити більшу кількість глядачів, суто опера, ми комбінуємо. Це завжди мікс, це якісь такі моменти. Можна почати більш в естрадній манері, а вже в кінці трошки додати тембру і вже більш по-оперному. Тобто завжди присутні такі моменти імпровізації і пошуку форми і якісь такі нові фарби цим колядкам.